Повертатися не можна, залишатися. Уже майже 4 місяці українці, які виїхали за кордон, не знають, де поставити кому у цьому реченні. Залишитися? А якщо так і не зможеш адаптуватися, вивчити мову, заробляти і лишися наодинці із проблемами у чужій країні? Повертатися? А якщо саме в твій будинок прилетить ракета, зруйнує дім, а в гіршому випадку забере життя? Страх, невизначеність, а від того – відчуття небезпеки і тривоги. Вони часто не розуміють, де вони, що з ними відбувається, чи це місце безпечне, чи це місце небезпечне, і з'являються думки, а якщо тут буде так само, як було там. І це, звісно, змушує людину тривожитись. Розпач, зневіра, смуток і відчуття спустошеності. З такими неприємними симптомами може зіткнутися людина, яка хоче подолати неабиякий шлях, аби перетнути кордон і потрапити додому. Це те, з чим стикаються українці. Це повторний стрес, від якого людина не встигає адаптуватися. І, звісно, такий стрес потрібно брати в роботу або з психологом, або самостійно. Усвідомлення, що в дім прийшов ворог, викликає почуття тривоги. І кожен українець відчув це на собі. Але людська психіка унікальна, а тому і спонукає нас жити далі. Перше, що потрібно зрозуміти, що наша психіка, вона, в принципі, здатна до самостійлення. І наша психіка, вона нас вберігає і змушує нас жити далі. Тобто ми самі по природі своїй люди готові жити далі. Та якщо ви наважилися повернутися в Україну, головне не впадати в депресію. Процес адаптації у кожного різний. Перше, що потрібно зробити – дати тілу спокій і звести до мінімуму рівень стресу. У когось це може проходити швидко, і хтось може собі допомагати, наприклад, тим, щоб мінімізувати кількість новин і додавати в своє життя ресурсне оточення. Чи варто ризикнути і повернутися в Україну, вирішувати маєте ви самі. Але пам'ятайте, що бажання повернутися до рідної домівки має бути ретельно обдуманим і дійсно бажаним.